Всем привет! Вы на канале Ви Виктори. На нас забився кран. То есть не в нас. Я не знаю вже. В нас, не в нас. Короче, мене виганяють відсюди активно. Бо я позорю сімейство. Ну, хочу вам сказати, що я позорю тільки себе. Якщо навіть не позорю, а мені все. Короче, мама готова картошка. Ви собираєте столи, а я роз. Все. А мама заставляє мене складати одежу, так що я піду і поскладаю одежу, як добра дочка. Хоч себе познімай, трохи-чуть. Познімала? Чуть-чуть, все. А мене видно? Звісно. Мамо, встань! Що? Ти стала так в камеру і складаєш одежу. Ой, вони люблять таке дивитися. Ой, стою, поняла? Угу. Типа так, як є, так і є. Я вже на музиці була. Люба, ти опять тупиш! Ну, включи! Я буду кожен блок так підписувати. Даже маленьку надпись десь? Даже маленьку надпись десь? Да. Я буду підписувати Люба тупить, а Віта умничає. Потім наоборот. Віта тупить. Віта тупить кожен блок. А ти тупиш, да? Люба, ну скільки можна тупити? Да, я тварь. Ми ось обирали, вже опять тут грязно в тебе. Да, потому що ти не вмієш чисто. Ми обирали. Ну, ми. А хто? Це я заспадала собі. А хто не ми? Кокола хоні хіа хоні. А Люба, скільки можна тупити? Ти включила кальмара? Я сплю. Я включу. Включай на комп'ютері. Знаєш, скільки мені зараз загружати буде? Ну поки я складу одежу, якраз і загрузить. Ні. Ти де бери ноута? Ноута? А я? Ноутбука. А ти знаєш, що ноутбука є ім'я? Ноут. Где-то вдалі подрастай, дочка моя. Все ті годы росла она без меня. Без тебя. Дразнит ее детвора. А я есть у тебя. И безумно люблю дочку свою, от невзгод сберегу. Я ненавижу сортировать носки, вони всі білі. Одинакові, і, блін, однакові, дивіться. Однакові, а ні, разні. О, бінго! Не тупи, Люба. Мама. Мені цікаво, зачем ми зберігаємо ці носки, якщо ми їх ніколи вже не знайдемо. Мама. Всім привіт, тра-ля-ля. Щас поставлю десь. О. Всім привіт, ви на каналі Ви Вікторовна. Ви Вікторовна. Я зробила маску. Дуже красиво. Сьогодні ми їдемо в село. На 2:35. Так лучше. Все-таки Ви Вікторовна подивилась ігру в кальмара. Їй понравилось. Нічого її не удивило. Вона, короче, поняла про дідка. Їй хтось уже розказав. Ну, взагалі, їй понравилось. Вона там ще й про нього розказувала, так що дивіться в історіях. Ну, навірно, коли вийде це відео, тих історій вже не буде. Але все одно дивіться її історії, бо там інтересно. Я панда. Мама! А? Ну, покажись. Мама жарить рибу, готовить овсянку. Да. А я сейчас
Ще 10, а, кстати, ось я. Я ще 10 минут посижу в цій маски і буду йти вибирати і собирати. Собиратися в село. Ну і все, в принципі. Кстати, всім привіт! Всім привіт! І хорошого всім дня! А в мене в голові пісня. Та-та-та-та-тара. Та-та-та-та-тара. Тара-та-та-та-та. Ой, блин, отригується їда. Тара-та-та-тара. Що це? Чого ж ми його полежимо? О! Чого я себе не знімаю? Так я ж поїду вже. Ти, ну, типа, ти будеш там за мною, а потім я буду. А потім за тобою опять будуть скучати. Треба тебе побільше знімати. А ти не ставила цю? Чи це я її не ставила? Вся я, мама, вся я. А хто я? Ти вчора, блін, поставила, розкладала одежу і просто даже не заховала. Ладно, я не пам'ятаю. Точно нема то мало, то мене окрім? І Русіного нема? Немає. Ось, кстати, кусачки сіні. Маска. Маска подрана, і треба вийти. Може мені цей блокнотик забрати? Який? Оцей йде. Щоб я тут писала. А ще мені треба ручка моя. Де моя ручка? Щоб я не зошитом отим носилася. Хоча зошитом мені дуже треба носитися, тому що тут у мене конституцію положить. Мама. А? О, інканто шайнше остався. Крім? Бери. Це для рук. Так, що мені ще тут треба? Ще три скілочки треба? Мама. Вони без цього. Мама. То ламалось. Мама. Що це? Ключ від кабінету. Який я з собою зараблю. Блять, для мене треба. Кладь, бачила мої ключі? Ні, не бачу. Подивись. Ножнички. Ага, оце ручка місце. А де моя оте ручка? Я надіюсь, що в мене є. О, ось вона. Надіюсь, тут ще є паста. Ну, добре, це садика, так що думаю, не є. Ще куча пасти. Це не садика ручка, мені садика. Я міняла пасту. Так, взять мені, думаю, і багатіть з собою. Я ще до сих пор не розбагатіла, але вже думала. Вітаміни свої прибереш? Так. Я там залишу трішки. Лашара. Не тупи, Люба! Блін, мала на голові, наче я упала, сам не спала, тормозила голови. Ми з Любою їдемо в село! Да, Люба? Держи посилку. Це тобі. Це подарок. Знаєш, що це? Так. Що це? Мило? Ні, це не мило. А що це? Це свічка. Свіча горіла на столі. Блін, а я забула, як підсвічник. Свіча горіла. Це ж свіча ось. Це спецсвічник в стакані. А, так? Да? По-моєму, так. Да. Ну, я не уверена. Так можна от світ подивитися. Світ подивитися, а що? Сидить така і каже, я, мама, за тебе розплачусь. Кажу, а, де з мого кошелька? Окей. Дай п'ятюр кошелька. Ні, два. О, Боже, дай просто п'ятюр. Все, і ми з вами зустрінемося вже. Так, здрасте. Все. Ні, ще там 5% є, так що ще щось познімаємо. До кінця. До кінця з вами. А що вона така камера? Скажи що-небудь, скажи, ви раді приїхати в село? Мама в мене сходила ужасно.
нормально, кстати, сделала. Тільки що, да? Ну що? Ні, там треба відкрити всередині. Все, все. Масик, здравствуй. Здравствуй, здравствуй, здравствуй. Він похудав. Та ні, не похудав. Так, пішов вон. А він що, більше не росте? Ні, я більше не росту, я такий малий буду. Да. Баба казала, що їдь вдома? Да. Понятно. Ти бачила? Да. Віном угощать. Приходите в мой дом, мої двері відкриті. Баба скаже так, готова, ти самі що хочеш? Да, класно. Суп ось єсть, якщо хочеш. М'ясо? Он котлетки, дивися, єсть. Ось о печеньки, що які я купляла. Котлетки. Котлетки, ну дві штучки. А тут, а звичонка, я не знаю, звичонка подужна. Ось о, дивися. Звичонка є? Не багато, але тобі хватить, диви. Круто, піду я тут складу. Нормально? Привіт, ми вже в селі. Ми вже приїхали. В село. Люба вже перекусила. Люба перекусує безконечно. Нічого нового. Нічого нового, да, абсолютно. І коли я думаю, що я багато їм, я просто дивлюсь на Любу. Мамо, твоє! І понімаю, що я їм дуже мало. Люба, Любочка не перестає жуватеньки. Особливо, якщо є якась вкусняшечка, Любочка не успокаюється, поки ця вкусняшечка не закінчується. Да, Любочка? Ну от хорошого чоловіка должно бути много. Хто хорошо кушає, той хорошо. Люба, що? Не знаю. Какає, огірочки доїла, умнічка. А один є. Клас. Ой, я руки не мила, нічого. А я мила. Огірочок з листами. Супер. Щоб баба приїхала. Чого? Мама не обіжає. Мама не обіжає? Каже, їж. Їж, моя хороша. Їж, моя хороша куколка, манюсінька, да? Казала баба Галя, моя покойна. Так люблю дивитися, як діти гарно їдять. Сумно. Я теж так люблю дивитися, як Люба гарно їсть. А потім, коли каже, мам, ну я сьогодні вже на інтервальному голоді. Так я на інтервальному голоді. Кусні подушечки. Сьогодні ж понеділок. Вони, кстати, свіжі. Так, тут у нас що? Труселя. Книжка. Очки сюди. Так, а тут? Я поки не буду розпаковувати, так? Да? Мама приїде і потім зробимо розпаковку. О, бачиш, мені треба вітаміну випити. На три дня перерив. Це ж треба. А чому в тебе три штуки, а в мене більше? А, ну тому що я ж скільки, скільки я в Черкасах була? Дві хвилика. І так важко глотати. А скільки дає там хвилич? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять штук. Я ж багато тут. Заглотус! Вкусно, манюсенька. Маленький. Молоко, знаєш, який прикол? Виспався. А молоко будеш? Да. Да? А маму любиш? Да. Так, а я забула, що мені прийшла посилка, от. І тут у мене, от Катюша, моєї підписниці, і тут у мене вино. Я вже його попробувала, боже, так, молодець, так от прям... Отак от прям зробила. Вино, ну, бомбезне, просто бомбезне. Єдине, що його я перелю, десь треба перелити його в стекляну тару. Того, що в пластику алкоголь тримати не можна. Дуже смачне. Конфетки. І так от до вінішка мені таку коробочку цукерок світить. Спасіба, дуже приємно. За такий знак внимання. Прям це дуже приємно.
Я, мені так неудобно, коли, ну, я, типа, нічого не зробила такого, а люди хочуть зі мною поділитися тим, що у них є, понімаєте? Хай це буде вино. Вона мені ще казала, я тобі горішків пришлю, кажу, та не треба, горішки є, то мама, вона каже, я поняла. Ну, значить, каже, ну, що є в мене, є вино, я хочу поділитися. Ну, я ж не можу сказати, не треба. Якщо людина хоче, треба приймати. Знаєте, іноді прийняти подарок – це більшу послугу зробити, чим коли ти даруєш подарунок. От. Так що я дуже вдячна, приймаю з вдячністю цей подарочок. Обратіть внимання, подарочок. Хто любить подарочки? Славі. Я проміряю. Провіряєш всі на вкус. Я тірамісу пробую. А, тестіруєш, так? Да? Тірамісу вкусне? Угу, оце вкусне. Ага. Усі попробували? Отсюди йде. Їж. З кокосом. А де з кокосом? Це з кокосом. Це з кокосом? Так. Да. Вона не похожа на з кокосом. На з кокосом. А й недаром я її саму першу взяла, так? Да? Я теж її саму першу взяла. Я що цілу шоколадку ще влупила, і тепер Любі хоч би що, вона може кілограмами той шоколад сладкий їсти, а мені трохи більше сладкого вже почнемо. Коротше... Попробуй. Зріч, а так попробуй. Дальше. А, коротше, той мальчик, який казав, що ти дуже мілашна і дуже красива, а, Любі сущенка на волосах, це нормально, в принципі, абсолютно. Той мальчик, який писав, що ти красива, тобі вже написав, що ти люба дівушка з характером. А ви що думали? Безхребетна? Так, є тут. Ні, я взагалі зож. Я зож, так що я не буду з ромом пробувати. Зожниця. А, з ромом ні? Я вже одну з'їла, але другу пробувати не буду. В смислі? В общем, ми з Любою тут продовжуємо наслаждатися конфетками. Ось така є, це дуже вкусно, я пробувала. А таку ставлю 5 вподобайок. 5 вподобайок? А вона ще всередині вона рідка? Угу. Ні, я не хочу. З помадною начинкою, з молочним смаком та кондяком. Блін. Я не зож, виходить. Добре. Спасіба. Любі, що не дай. А, ой, все. Пожалуйста, не приплохай мені більше. Дивись, що є? Ні, я вже не хоп. Кстати, ты же такую не пробовала. Яку? Ну все, таку. Попробуй. Ой, все. А зап'єм ми це все діло водичкою і згущенкою, да, Люба? Попробуй. Що? Воно взагалі, воно як обична вода. Ні, воно як не вода. Воно як вода. Воно не як вода. Воно як не добре таке, як. Бо ти багато налила, треба було чуть-чуть на дно. Я очень рада, коли в мене є такий от компаньйон. Це Люба, знайомтесь. Хто не в курсі, це Люба. І ми йдемо перевіряти, чи не наросло в лісі грибів. В принципі, як завжди. О, мухомори єсть. Мухомори єсть. Красиві. Красиві. Ось, дивіться, скільки їх. Я так люблю мухомори. Дивись. Дивися. В мухоморі теж можеш щось готувати? Давай насобираємо. Собирай. Подивимося. Я думаю, що навряд чи що будуть тут якісь гриби. Де? Якась шапочка. Яка шапочка? А, так то баба повикидала ті, що ми насобірали. Отак. Бачила, яка любов у нас? У нас бачила, яка любов? У нас велика любов. Дуже з Віткою. Люба, привіт. Отак. Він би і спав з тобою. Отак. І спав би, і слав би. Що? Люба. І тобі дуже багато мошок. Відео подивись на дурочку. Я не дурочка, щоб ви хотіли знати. Понятно? Для кого я дурочка, значить нефіг дивитися мої відео. Баби така клумба. Це ви дурачки, а не я. Я знаю, чого я дурачка. Покажи, які красиві були хризантеми. Оці красні бордові, покажи, які красиві. Красиві. Озованькі є. Там масик бігає. Бачила. Що я красиві. Кіхті. Ой, дивіться, я просто підставляю отаку. Отаку. Оцяку. Це я його, кстати, привела. Всі помним, так? Да? Так. Да. Ого,
Ага, хочеться додому вже, так? Да? Іди. Привіт. Ти бачив, їздьом. А ми підемо закриємо там калітку. Пошли. О, кстати, я дуже модна. Масюнька! Привіт! Привіт! Ну все, Масік! Собака. У мене на голові як дурного на хаті. Да, не розчісана, зализана. Закриємо тут фіртку, бо Масік хоче сюди уходити. І хоче гуляти. Ой, так закрито. Тепер йдемо по горіхи. Так, в принципі, ми і хотіли. І зараз знайдемо ще груші. Дивіться. Красиві груші. Натюрморт. Дівчинка і персик. А тут собака. Собака. Все, все. Мініатюра. Масик. А тут сливи є. А тут томасик. Томатний сік. Ай! Масик! Масик! Добрий день! А двері чого не закрила? Фіртку. А масик уже вибіг. А де? Наташка! Каже, де Наташка? Каже, Наташка. Наташенька! Срать уже. Мам, ти така воспитана. Така щіпалка, дерев'яна така обична. Баба да. Казала, що її треба в Києві. І потім такі, ну це все дисковиватки для бабиної нової. Так. Да. Ну, це дисковиватку все подари. Ну, кидачі. Подожди. То ми ж подарок хочемо дарити. Давай ти. Давай. А ну-ка зайди, зайди в сарай. Махнемося. Ну. Ти будеш так. Давай. Готова? Виходь. Букети з білих роз, достойна да, ти любих красот, то любиш, то всегда. А, це то, що я так обрав. Це таке обирати, це таке перевертати. Я тебе таке бачила. Це ти казала. Обидві понравилися, зразу одну оцю взяв, тільки кажу, та й ця менша, наче моя. А, ти бачиш? Ну, то це така, вона вже як перевертати. А ця вже така м'ягенька. Не роби в сковорідці дерев'яної. Не надо, подереться. А я помню, що ти в Києві. Це з Києва, чи що? Ні, це те, що ти казала в Києві, що їй треба, і ми купили тобі таку. Ну це може в такій перевертати. Ними всіми можна використовувати, в такій і в такій. А такі не треба. Да. Ну, по цими трьома можна для нової. Подереш дерев'яний, я подерла. Давай я сосиски піднесу. Спасибо. Давай сосиски піднесу. Тоді ті тоні треба віднести. Так я ж... Та гроші віднесу. Буде тільки там гроші. Це ж не даром, подожди. Подожди, я ще там цілечку. Ну, винесь, пожалуйста.